Цими вихідними ми святкували День міста. А торгова марка «Презентвіль» прямо у серці чернівців відкрила двері свого нового магазину. Саме тут можна знайти симпатичні дрібнички для дому, сувеніри, небанальні подарунки та святкову атрибутику. До речі, до свята Хеллоуін мережа «Презентвіль» теж готова. Спочатку свого заснування «Презентвіль» спеціалізувався на українських сувенірах. Тож і тепер гості нашого міста зможуть знайти тут приємні дрібнички на згадку про Чернівці. Окрім представленого асортименту товарів, ви маєте нагоду замовити індивідуальні вироби – кружки, футболки, сумки, подушки тощо. Торгова марка «Презентвіль» друкує на тканині, дереві, металі та кераміці. Тож можна створити справді унікальну річ для себе або ж в подарунок. Очень красивый магазин, очень современный, очень интересный. Вижу очень много полезных товаров на подарок. Сегодня пришли сделать новую нашивочку сыну на баечку, такую интересную, какую-нибудь красивую, с красивыми словами. Відвідувачі залюбки розглядають незвичайні товари. Це те місце, звідки з пустими руками вийти неможливо. Тут завжди є креативні подарунки, і якщо людина, яку ти хочеться подарити, є креативна, тобто вона пов'язана з мистецтвом, то якраз подарунок можна знайти її саме тут. Новий магазин «Презентвіль» відкрито на вулиці Університетській, 6. Заходьте!